Закарпатський письменник випустив книгу про одного з найбільш визначних діячів культурно-освітнього простору нашого краю середини 19 століття Олександра Духновича. На цю книгу я працюю довго, тому що це вже друге видання доповнене. Перше вийшло 8 років назад. Постать Духновича для Закарпаття дуже важлива. Я вважаю, що це є найбільшою такою нашою постаттю 19 століття. В ньому сконцентровано дуже багато. Це і письменник, і громадський діяч, і педагог, і вчений, і церковний діяч. І, власне, в цій постаті ніби перехрестилися дуже багато різних суспільних інтересів, і тому досі Духнович для нас є важливим. Книжка складається із 7 розділів, що містять, зокрема, уривки із листів Духновича, дрібниці життя і щоденника та записок будителя тощо. Видання доповнюють оригінальні ілюстрації про Духновича, що допомагають відтворити картину епохи, в якій жив і творив культурний та громадський діяч. Я опрацював його особисті матеріали, наприклад, його біографії, його листування, його статті. Духнович, до речі, найбільший наш журналіст 19 століття. Він дуже активно дописував у різні газети, причому друкувався він і в Галичині, і у Відні, і на Закарпатті, так що це ще історія нашої журналістики. Так от, що я зробив? Я просто зібрав найцікавіші уривки з його публіцистики, переклав сучасною мовою, тому що, так як вони писали в 19 столітті, це був такий суміш різних мов, так зване язичіє. І тепер оця публіцистика, найкращі, найцікавіші його моменти, тепер доступні. Можна прочитати і дізнатися, що він думав, як він уявляв собі тодішнє життя. До речі, книга «Загадковий Духнович» розрахована на широке коло читачів. За словами автора, це перша книжка про найвідомішого Закарпаття 19 століття, видана за межами історичного Закарпаття. Бачите, у нас такої серії біографічної, в цій серії виходять такі книжки про якихось цікавих видатних людей. Вийшла вона в Тернополі, і я хотів спеціально, щоб вона вийшла за межами Закарпаття, щоб її могли прочитати всі українці. Не тільки закарпатці, тому що на Закарпатті виходили деякі книжки про Духновича, але от за межами Закарпаття у Великій Україні це перша книжка, яка вийшла про нашого видатного діяча 19 століття. Варто додати, Олександр Духнович – закарпатський греко-католицький священник, письменник, педагог, поет і культурний діяч 19 століття. Вершина його педагогічної творчості – перший підручник з теорії та практики навчання і виховання молоді, який відіграв важливу роль у розвитку вітчизняної педагогіки та шкільної справи.